Засідання позачергової сесії Слов'янської міської ради заплановано на 25 жовтня. На порядку денному питання, що стосується ремонту автомобільних доріг, фінансування об'єктів та заходів житлово-комунального господарства, а також зміни до бюджету та соціально-економічних програм. Втім, кворум не зібрався. На пленарне засідання зареєструвалося лише 13 місцевих обранців. Біля будівлі виконкому виставлено приладдя працівників комунальних служб, які відвідали засідання. Кажуть, ситуація може викликати колапс в осінньо-зимовий період. Крім того, під питанням виплата заробітної плати. Наразі комунальники звернулись до всіх депутатів. Какие-то у вас политические взгляды, какие-то подковерные игры, нам это без разницы. Мы выполнили свою задачу, мы выполнили то, что нам положено и наши обязанности, убрали город. И, пожалуйста, рассчитайте за оказанные услуги, которые мы оказали городу. Присутні депутати все ж сподіваються, що у найближчий час таки вдасться підтримати важливі для міста рішення. Наступного разу депутатів сподіваються зібрати 26 або 28 жовтня. Що можна думати? Почнеться колапс, вода, тролейбуси. Завтра будемо питатися ще раз на сесію. Тобто, може бути, у когось все-таки проснеться совість, прийдуть, проголосують. Отдельно взятий, кожен розуміє, що потрібно прийти, проголосувати, і від цього залежить развитие города, но, к сожалению, не все это исполняют. Поэтому очень надеюсь, что здравый смысл таки возобладает, и мы либо завтра, либо максимум понедельник получим решение всех проблем. Наразі депутатська група «Опозиційна платформа за життя» пропонує провести позачергову сесію Слов'янської міської ради 30 жовтня з проведенням за день до цього спільної депутатської комісії з питань бюджету, економічної політики та комунальної власності. У них такое право есть, они 1/3 голосов должны собраться и такое письмо занести. Хорошо, если есть выверенное решение и уже готовое решение на 30-е, почему не прийти сегодня, не провести те вопросы, которые не вызывают сомнения, не ставить под угрозу город на выходные, да, по отключению воды и по остановки тролейбусов. У своєму листі міському голові депутати групи «Опозиційна платформа за життя» повідомили, що всі життєво необхідні питання будуть вирішені під час позачергової сесії міської ради 30 жовтня. Місцеві обранці мотивуються тим, що минулого разу на пленарному засіданні не вдалося переконати керівництва міста в необхідності розглядання деяких питань окремо. Тому потрібна ще одна комісія, бо це стосується фінансів міста. В телефонному режимі ситуацію прокоментував представник депутатської групи ОПЗЖ Микола Батечко. Нас просили проголосувати в цілому за ту чи іншу суму, яка повинна бути виділятися на ті чи інші об'єкти. Ми попросили, щоб ця сума була розбита на составляючі, щоб було зрозуміло, з цієї суми на що конкретно будет расходоваться средства. Получилось то, что мы не голосуем за определенную сумму, а городской голова и секретарь не голосуют, и те, кто поддерживают их, часть депутатов не голосует по составляющей. Таким образом, ни их решение не прошло, ни наше решение не прошло. Вот и все. Значит, и почему нужно было говорить о том, что мы что-то блокируем, мы совершенно не блокируем, мы хотим наоборот прозрачности. Тож депутати наполягають на відкладенні для детального обговорення цих питань. Крім того, наголошують на окремому голосуванні по кожному питанню замість того, щоб підтримувати все блоком. Тож, поки конфронтація триває, чи вдасться депутатам прийти до консенсусу у найближчий час, питання відкрите.